I to znaczy, że oficjalna Polska chce znaleźć pod przykrywką ekshumacji szczątki i kości jak Polaków, tak i Ukraińców i innej narodowości, wszystkie jakie tam są na tych terenach. I nawet kości, szczątki ludzi, które były milionami rozstrzelane w czasy komunistycznych represji stalinowskich i w ogóle ludzi pochowanych w nieznanych grobach. I w czasie represji 20-30 byli jakich lat. I chcą to wszystko, te zwłoki, te kości, te prochy przypisać upowcom, Ukraińcom, jako złodziejanie, jako rzeź, masakra wołyńska. I nie tylko wołyńska. Że to niby to prochy wszystkich Polaków zabitych od rąk Ukraińców. Хуяся нахуй, блядь! Ебать там, блядь, пацаны сверху сидели, блядь! Кто плачет за ханебное, тхужливое дуполистство польских политиков, политологов, джавачей сплечных на жеч Кремля? Власне же вальчонца Украина плаче сплаца чим? Своим крвем. Плаче за цо, чтобы поляцы проводили свой заможный, богатый трип жича, трип задовольонцей щебе. І зростали своїм економіком. І влада боїться, щоб Росія тему не перешкодила, щоб не почала проводити в Польщі агресивним, диверсійним, гібридовим війни, як на поживі політичним, економічним, медійним і рівніж діяння терористичним. Бо то може дуже зашкодити політиці 50+, бо у поляків така ментальність, що коли зніка щось, що даєм за дарма, 50+, то поляці голосують за інних, а інні – то ті, які попросту тільки зруйнують польським, як було з платформою обивательським. Але більшості поляків то не інтересує. Їх не інтересує навіть свій край, як національний суверен. Не інтересує ніц, опроч своїх імперичних потреб. І хоча ж 50+, дуже обчонжа, в польском экономике ПИС намагаще стараще чимать го, чтобы обыватели не заголосовали, забыли якего и него, чтобы не зруйнували свой край. Для того, чтобы затишить, замильчать, захамовать российском агрессии против Польски. Они и вжешом, они и очерняем Украины, хандлюя тим, приношом свой хонор, достоинство и честь, отчуче рівніж справедливости на алтаж офіари для Путіна, для Кремля, на хандель українським кров'ям, за свої заможні дупи, теплі і задовольонці від свого багатого життя. Так само, як і схандлював поляків жон Туска під Смоленським, для Путіна за континуацію своєї влади. То сам інна, друга сторона, тей медалі, народового католіцизму. Не всіх християнського, а тільки свого, егоїстичного.